Команда норвезьких благодійників побувала у Чернігові. Не обійшлося без подарунків. 20 ноутбуків, обладнаних спеціальною операційною системою, від іноземних друзів отримав Чернігівський навчально-реабілітаційний центр номер 2. Це стало кроком до осучаснення комп'ютерного класу у закладі. До України ми привезли ноутбуки, на які донатили звичайні норвежці та компанії. Цю школу ми вже відвідували. Ми знаємо стан обладнання тут. І так, як це діти із особливими потребами. Ми вважаємо, що дуже важливо допомагати саме їм. Дуже ми просили наших норвезьких друзів допомоги в облаштуванні нашого комп'ютерного класу. Тому що там знаходиться вже обладнання, яке, будемо так говорити, застаріле, незручне. І вони привезли нам 20 ноутбуків зі спеціальним програмним забезпеченням для того, щоб наші учні з особливими потребами змогли опановувати інформатичні різні науки. І знову ж таки, це допоможе їм спілкуватися один з одним і з усім світом трошечки на іншому, більш зручному рівні. Серед успішно реалізованих проєктів навчально-реабілітаційного центру у співпраці з цією громадською організацією встановлена на початку квітня польова кухня. Тоді пан Ерік самостійно тестував її та допомагав освоїтися майстриням кулінарної справи. Адже масштаби комплексу значні. Гарячою їжею можна забезпечити 500 людей за 2 години. Кухню активно використовують, аби нагодувати як малечу, так і дорослих під час проведення різноманітних заходів у стінах реабілітаційного центру. Підтримують норвежці мешканців Чернігова і гуманітарною допомогою. Завдяки цій організації мешканці нашого міста, які потребують нашої посиленої уваги, вони забезпечуються теплим одягом і взуттям. І також минулому році нам наші партнери надавали невеличкі подаруночки для наших учнів. І сьогодні іще 8 родин, які потребують нашої уваги, отримують величезні такі продуктові набори і набори побутової хімії, які збирали такі ж самі учні з Норвегії. Як розповіла Регіна Гусак, благодійники протягом усього навчального року були поруч, неодноразово приїжджали в гості. Ще один напрямок спільної роботи нині – арт-терапевтичні заняття із малечою, що мають посттравматичні синдроми. До них долучаються як вихованці закладу, так і діти з усього Чернігова.